Сімка київського «Динамо» Олександра Гладкого. Таку новину цього літа, напевно, не очікував ніхто, ні уболівальники «Шахтаря», ні уболівальники «Динамо». Ми ж вирішили дочекатися, поки Олександр дебютує за київський клуб, подивитися на реакцію уболівальників, яка була достатньо прогнозованою, і вже потім поспілкуватися із самим футболістом. Цей час настав, тож далі ексклюзивне інтерв'ю новачка київського «Динамо» про всі деталі його гучного трансферу. Такий дебют – пам'ять на усе життя. Олександра Гладкого на Олімпійському освистували, ніби на ньому досі була футболка «Шахтаря». Спасибо, що хоч чуть-чуть освистували, не так сильно, як я надіявся. Я думав, буде намного хуже, чесно. Гладкий в «Динамо» – трансферна бомба. Найбільш несподіваний, найсуперечливіший перехід останніх років. Я довго дивився на дату написання цього повідомлення. Думав, що це 1 квітня, що хтось пожартував. У «Динамо» був нападник, який двічі забивав Валенції, а тепер є і той, хто робив дубль проти Барселони. Немає нічого проти Гладкого, він ніколи не ображав «Динамо». Але як? Він же з «Шахтаря». Ні, слава Богу, я коментарі не читав. Ну, я догадую, що це могло бути написано. Ну, у кожного людина своє мнення, кожен має право озвучивать, поэтому, если на все обращать внимание, можно, наверное, с ума сойти. Самое главное, что я для себя решил, то, что я хочу начать новую страницу своей жизни, поэтому, да, я прекрасно понимал, что так произойдет, будет много разговоров, будет много негатива, можно сказать, но мне не 15 лет и не 20, поэтому морально я к этому был готов. Вперше моральну стійкість Гладкого перевіряли тут, на тренувальній базі «Динамо». Місяць тому під час товариського матчу нападника освистували та ображали з трибун, хоча саме він відкрив рахунок. По перерві відбулася жорстка розмова з уболівальниками. Дякую Саші Шавковському, який підійшов і допомог мені в більш спокійній обстановці переговорити. Ми поговорили, ми друг друга услышали, я надіюся. Я їх, ще раз повторюсь, я їх прекрасно розумію. Ну, вони повинні мене зрозуміти, то, що якщо є якісь питання, я ніколи ні від кого нікуди не прячусь, я завжди готовий зустрітися з ними і переговорити. Вони хотіли, щоб для мене «Динамо» не було якимось трампліном, не перебитися і уйти куди далі, а щоб віддаватися на полі. Ну, я їм завірив, то, що я прийшов сюди не відбувати номер. Там, і для мене «Динамо» не трамплін, я прийшов сюди грати в футбол. Швидко стати своїм після «Шахтаря» буде непросто. Коли 2 роки тому Гладкий вдруге перейшов до гірників, саме їх називав найкращим клубом України. Завжди хотів повернутися обратно в ту команду. К этому йшов, я стремився, я хотів грати в лучшій команді України. І, говорить, мечти збуваються. Тепер він в «Динамо», але від своїх слів не відмовляється. Ну, тоді так і було, тому що коли я грав з «Шахтером», тоді «Шахтер» домінував в Україні. Останнє час почав домінувати київське «Динамо» знову в Україні, тому я виступав за той клуб, і я вважаю, це було вполне нормально. Гладкий заб'є перший м'яч, один, другий, десь дуже важливий м'яч заб'є, і я уверяю вас, його полюблять, як і ігрока «Динамо» Київ. Чому? Тому що в футболі це нормальна практика, що люди з одної команди переходять в іншу команду. Вболівальники питають, чи поцілуєте ви колись емблему «Динамо», чи дочекаєтеся? Ну, прийде час, поцілую. Для багатьох Гладкий досі асоціюється з «Шахтарем». Рішення залишити гірників вільним агентом було несподіваним. Одна з головних причин – відсутність Мірчі Луческу. Я не скриваю, у мене були дуже хороші стосунки з Мірчі Луческу. Він мене дуже допомагав, дуже підтримував і довіряв мені. У Мірчі Луческу вийшов у «Шахтера». Я для себе вже почав розуміти, що треба щось міняти. Ще одна причина – персональна зацікавленість Риброва. Він давно контактував з Гладким і хотів бачити його у своїй команді. Саме головне було для будь-якого футболіста, не тільки для мене, то, що він на мене рахує, то, що він бачить в своїй команді і то, що я йому потрібен. Після цих слів я для себе окончательно вирішив, що я хочу перейти в київське «Динамо». Тепер у розпорядженні Риброва аж 4 форварди. Мораєсу, Гладкому, Кравцю і Теодорчуку може бути затісно. Їх так сложило, що їх зараз 4. Кравець, коли уходив, мабуть, він лелеял надежду, що він залишиться в німецькому чемпіонаті. Вопрос уже к нему, як він швидко війде в форму і як він буде доказувати, допустим, що він претендує на місце в основному составі. Да, звісно, якщо поступить предложення, там, допустим, по тому же Теодорчику, я розумію, що він був кваліфікований футболіст. Ну, значить, якщо він не попадає сьогодні в заявку, на чому проігрують конкуренцію тому же Гладкому і тому же Мораєсу. Наоборот, я вважаю, що добре, що в сьогоднішніх умовах
Мне, как президенту клуба Сергею Станиславовичу, с ними работают, удается держать 4 квалифицированных нападающих. В Шахтере, например, там было тоже, если даже не больше нападающих, когда я первый раз туда пришел. Ну, я же говорю, это для меня это наоборот хорошо. Я не боюсь конкуренции. Я всегда считал, что наоборот, когда есть конкуренция, футболист только будет добавлять. Додавати і багато забивати Гладкому необхідно. Та й номер на спині зобов'язує. Показали свободні номера, вибрав цифру 7. Я прекрасно розумів, хто під ній грав раніше. Не тільки Шевченко, і Яковенко грав під ній, виступав. Ну і багато інших футболістів, дуже відомих. Я прекрасно розумів, що буде багато говорити на цю тему. Сімка для вболівальників «Динамо» – цифра знакова та особлива. Олександру потрібно дуже постаратися, аби на колись ворожому Олімпійському з'являлися ось такі футболки з прізвищем «Гладкий». Ну, в нас не прийнято переходити з Шахтаря в Динамо, з Динамо в Шахтар. От якось так трохи змінилися реалії, Олександр Олексійович? Ну, я би, наверное, сквозь призму посмотрел того, що це професіональний футболіст, це професіональний спорт. І ігрок так вирішив. Тренеру нужно так. Поэтому всі остальные моменти я би просто отодвинув. И не разжигал бы вот эти вот страсти, которые, в общем-то, наверное, на этом этапе они просто не нужны. Але прикольно, я вам хочу сказать. Да. Ну, правда, у нас 16 років ніхто не переходив. Ну, Рибка один, який з Динамо. Рибка, Рибка через Оболонь Шахтар з Динамо, потім вернувся. Ні, ну, ми знаємо, що Шахтер хотів і Хачиріді, Шахтер ще щось хотів. Ну, так і Динамо хотіло, я знаю, багатьох футболістів. І Беліка хотіло свого часу ще за часів Лобановського. Ну, от видите, ні. Ну, були різні моменти. В нашому чемпіонаті не можна. Обіщати, це ще не значить жениться, так? Ні, у нас тут все добре. Шо? Олександр, тут все нормально. Да? Вже відсвяткували, вже все. Максиме. Чий? Ну, це вже не можна сказати. Не здавай, що ти його здаєш. Цей, Максиме, ви грали з Гладким. Дайте йому характеристику як форварду. Ну, на самом деле, достатньо мало іграв. И характеристику я могу ему дать только потому, что я видел. И человек, который умеет забивать, находиться в нужном месте в нужное время, хорошая скорость, хорошо играет головой. Ну, то есть все то, что нужно нападающему. Но большая проблема то, что кроме него еще два, как минимум, таких же, в общем-то, высоких форвардов, так называемого таранного типа, да? Пускай, ну, да, Кравец, и Теодорчик еще, да, есть. Пускай доказывает. Я только пожелать удачі можу. Я просто що хочу сказати, те, про що я починав, з того, що ми почали, знаєте, якби з Динамо в Шахтар, з Шахтаря в Динамо, ну, умовно кажучи, так? Це те, що зараз в нас нема можливості вибирати десь там, за кордоном, якихось дорогих привозити, через це ми повинні зараз тут просіяти знову ж таки те, що в нас є. І цим не цураються навіть вже зараз великі клуби. Це найголовніше, напевно, правильно? Ну, це конкуренція. Це хороший момент. Дуже хороший. Ну, Заря ставить Петріка центральним нападаючим. Ребята, ну, ми про це сьогодні поговоримо.